Всім привіт! Мене звати Вадим Башвець, і на сьогодні я підготував невеличкий огляд, що таке мікросервіси і як ми з цим можемо працювати в Питоні. Невеличка адженда. Я спочатку розповім про те, що це є мікросервіси, що люди думають, коли кажуть це слово. А далі я розкажу, навіщо вони можуть бути використані. А далі, коли чому їх можна не використовувати, точніше, які можуть бути перепони при використанні їх. А далі декілька технічних аспектів того, як їх імплементувати, і в кінці, що невеличкий огляд того, що ми маємо з інструментів в Питоні. Окей, що таке мікросервіси? Мікросервіси — це термін, який описує частний такий випадок реалізації SOA, Service Oriented Architecture. Якщо вірити Мартіну Фаулеру, то цей термін вперше почали обговорювати ще в 2011 році. Його обговорювали, щоб його винайшли для того, щоб описати те, що багато хто робить, вважає за хорошу практику і як такий загальний кльовий архітектурний стиль. І вже в 2012 році починаються перші презентації, які містять мікросервіси в своїй назві. І одна з найбільш відомих це Microservices Java the Unix Way. Там потім буде лінка. Це така одна з найбільш відомих, і якщо, я думаю, хтось цікавився, то, звісно, вже бачив цю презентацію. Але, як на мене, я вперше про це все дізнався десь в 13-му році або 14-му, це коли Мартін Фаулер почав публікацію серії статей по мікросервісах. Окей, тож, одним реченням, сам Фаулер каже, що мікросервіси — це такий підход до розробки однієї аплікації як набору маленьких сервісів. Тож тут я хотів би далі так зробити. Якщо в нас є якийсь підход, а якщо його якось там пропагують, то в нас можуть бути якби опозитні підходи. Тобто, що можна робити не так. І найчастіше, як опозит до мікросервіса, кажуть, що це є монолітна аплікація. В цьому контексті моноліт, коли ми кажемо моноліт, ми думаємо про якийсь аплікейшн, який є таким цілісним. Він робить декілька речей, він має єдину кодову базу, і якщо з точки зору, якщо ми мапимо бізнес задачі на те, як ми будемо аплікації, то така аплікація, вона виконує декілька бізнес-функцій. Ну, наприклад, там, не знаю, upload іміджів на сервер, аутентифікацію користувачів і таке інше. Хоч з точки зору нашого функціоналу це і різні задачі. І які проблеми тут можуть виникнути? Якщо в нас єдина монолітна аплікація, то, скоріше за все, у вас буде одна велика кодобаза. Один, наприклад, великий репозиторій, в якому все перемішано. І якщо у вас приходить нова людина на проєкт і починає з цим працювати, то може виникнути така ситуація, що людина робить зміни в якійсь окремій компоненті, і це спричиняє імпакт на інші компоненти, які, здавалось би, зовсім ніяк не пов'язані. А далі, ну і це велика кодобаза, це значить, що нова людина в тімі, вона має витратити дуже багато часу, щоб точно знати, як це все працює. Далі, якщо ми використовуємо таку монолітну аплікацію, у нас можуть виникнути проблеми з Continuous Delivery. Якщо в нас є велика монолітна аплікація,
А для того, щоб оновити якийсь один компонент цієї аплікації, можлива така ситуація, що нам потрібно буде задеплоїти всю аплікацію. І це може спричинити якісь не дуже добрі наслідки. Ну, і навіть ці наслідки можуть заімпактувати інші компоненти, незалежно від того, чи змінені вони чи ні. А далі, якщо в нас така велика монолітна аплікація, то якщо нам потрібно заскейлити цю аплікацію, заскейлити я маю на увазі, щоб вона виконувала більше однотипних функцій, то монолітна аплікація вона масштабується, як правило, тільки в одному вимірі. Тобто що ми можемо зробити з монолітною аплікацією? Ми можемо просто запустити ще один інстанс. Звісно, деякі платформи можуть регулювати кількість інстансів таких динамічно. Це може нам зекономити гроші, час і витрати на керування всім цим. Але з іншого боку, різні компоненти програм можуть мати різні вимоги до ресурсів. Тож, якщо у нас проблема з, наприклад, використанням пам'яті в якійсь одній компоненті, ми будемо змушені збільшувати пам'ять для всього. Ну і компоненти в монолітній архітектурі, зазвичай, я не кажу про абсолютно всі випадки, ми їх не можемо масштабувати незалежно один від одного. Наступна проблема, яка може бути, це development scaling. Це коли вам потрібно збільшити вашу тіму. Монолітний додаток тут може стати перешкодою на шляху розширення вашої команди. Після того, як аплікація виростає до певного розміру, її може бути доцільно розділити між різними інженерними командами, щоб кожна команда відповідала за якийсь окремий функціонал чи юніт, чи модуль, як краще сказати. Ну і якщо в нас, то чому саме тут проблема? А якщо в нас дуже такий монолітний додаток, і всі компоненти дуже сильно зв'язані, то тут може виникнути проблема з розподілом відповідальності за зміни одних компонентів і як це устаканити з іншими тімами. Команди тут повинні дуже гарно координувати свої зусилля, і взагалі дуже, дуже гарна синхронізація має бути. Ну і після цих всіх таких очевидних недоліків моноліту, я хочу назвати, як мікросервісний підход може допомогти. Це, по-перше, це відносно малі репозиторії, відносно незалежні один від одного. Тож, якщо нам потрібно ввести в команду нову людину, яка буде зараз працювати над якимось функціоналом, їй не потрібно буде вивчати абсолютно всю кодобазу всієї аплікації, а тільки того компоненту сервісу, над яким вона буде працювати. Незалежний деплоймент. Тут в нас, звісно, набагато краще з Continuous Delivery і важче з Continuous Integration. Тому що, врешті-решт, ціль наша це Continuous Delivery, та? То наша ціль, щоб користувач мав змогу користуватися якимось новим функціоналом або пофіксити якусь багу. Тут мікросервіси дають нам, ну, легше це зробити. Але сам процес Continuous Integration, він стає важчим, тому що в нас саме інтеграцію нашого одного сервісу, ми маємо перевірити його інтеграцію з усіма вже наявними старими сервісами, як вони будуть співпрацювати. І звідси ж в нас виходить те, що в нас більш складний operational процес. Якщо в нас дуже багато мікросервісів, які мають свої бази даних, свої якісь
внутрішні черги повідомлень, нам все це потрібно якось обслуговувати, і витрати на обслуговування цього, звісно, зростуть. Так, і наступний пункт separately scaled. Мікросервіси можуть бути заскейлені незалежно один від одного. Тобто той приклад, який я наводив з самого початку, якщо у вас якась веб-аплікація, де, наприклад, можна завантажувати, редагувати свої фотографії, то якщо у нас виникає проблема з самозавантаженням, наприклад, то ми можемо цей модуль, який відповідає за це, скейлити незалежно від інших модулів. Наступний пункт це, я його так назвав. Це тому, що, ну, всі знають, що two pizza teams це значить невеличка така тіма, яку можна нагодувати двома піцами. І якщо в нас така невелика тіма, яка відповідає за якийсь функціонал, то набагато легше в цій тімі будуть проходити зміни. Тому що, як відомо, чим більше людей приймає участь у вирішенні якогось питання, тим більш компромісне вирішення цього питання буде в кінці кінців. А наступний план це нам дуже легко, якщо ми використовуємо мікросервіси, а це змінити стек якогось окремого компоненту прямо в продакшені. Нам не потрібно зміна стеку чи якогось компоненту з цього стеку, вона не потребує того, щоб ми міняли всю аплікацію. Ми просто міняємо якийсь кусок цього мікросервісу. Останній пункт це single responsibility. Роби одну річ і роби її добре. Тут хотілося б згадати Amazon з сервісом S3. Як мені відомо, цей сервіс спочатку використовувався всередині самого Амазону для якихось своїх внутрішніх таких речей, а потім вони його почали продавати. І це, як на мене, ідеальний приклад мікросервісу, коли ви в рамках своєї якоїсь великої аплікації, у Амазона це був магазин, ви робите якийсь такий мікросервіс, і якщо ви можете його потім продавати, це такий ідеальний мікросервіс. Цитата CTO Amazon, як мікросервіси покращили їх життя. Це з одного боку, коли ми використовуємо мікросервіси, у вас з одного боку зростає operational cost накривання всім цим, а з іншого якось, ось каже CTO AWS, це має дуже такі позитивні наслідки. Звісно, в них є якісь такі не дуже гарні риси. Це, по-перше, operational complexity. Цим потрібно якось дуже так обережно і ретельно керувати. Деплоїти це все, і інтеграцію між ними перевіряти, моніторинг для цього всього зробити, коли у вас є якась монолітна така аплікація, якщо ви будуєте моніторинг, ви міряєте те, що такий грубий приклад, те, що ввійшло і те, що вийшло, і заміряєте час всього цього. А коли у вас таких аплікацій дуже багато, вам потрібно збудувати такий дуже інтелектуальний моніторинг, щоб відслідкувати імпакт одних сервісів, мікросервісів на інші мікросервіси і взагалі на перформанс вашого загального сервісу. Другий пункт це те, що якщо в нас якась аплікація крутиться якщо на одному сервері, припустимо, то нам взагалі не потрібен нетворк. Але мікросервіси часто деплояться так, стратегії деплойменту мікросервісів такі, що ми все це розмазуємо дуже сильно, і тут ми залежимо від мережі дуже сильно, навіть якщо ваша аплікація
ваш сервіс глобальному. Це не веб-сервіс, це не якась річ, до якої доступаються через мережу. Наступний пункт це податок на мікросервіси. Якщо ми деплоїмо багато чого, то, по-перше, це оверхед може бути по пам'яті, по CPU, тому що у нас і деякі мікросервіси будуть використовувати і ганяти той самий код, що використовують інші. Також тут може бути проблема з тим, що код просто буде копіпаститись. Ну, це не буде. Це буде порушення do not repeat yourself принципу, тому що ти будеш і там реалізовувати щось одне і те саме. Ну і звісно, якщо цей сервіс, окремий мікросервіс, є доволі таки складним, то все те, що є у вас на рівень вибачте, вище, ви маєте мати все це і на рівні вашого мікросервісу. Тобто це communication base, база даних, моніторинг, все те, що у вас є. В загальному на вашій аплікації все те саме має бути і на рівні одного мікросервісу. Тепер кілька слів про те, що використовується для імплементації мікросервісів. По-перше, якщо це мікросервіси і вони спілкуються, нам потрібно якось спілкуватись. Перший пункт це HTTP. Це, в принципі, є стандарт де-факто, це стандартний спосіб обміну інформації багато де. Кожна мова, кожна платформа, всі мають якогось HTTP клієнта, сервера. Ну і звісно, це вас ніяк абсолютно не обмежує по тому, які технології будуть зміксовані в загальному вашій аплікації. Тому що це дуже дешево імплементувати підтримку HTTP. Також у нас є дуже багато інструментів, які дозволяють масштабувати HTTP. І тут не потрібно нічого перевинаходити, ніяких проксілок, балансерів і всього такого інфраструктурного. Наступний поємт це MQTT, Message Queue Telemetry Transport. Це оригінально його придумали для застосування в Internet of Things світі. Він розроблявся як надзвичайно легкий Publish-Subscribe транспорт. І саме він ідеально підходить для якихось мобільних додатків. Тому що це невеликий розмір, невелике споживання енергії і зведене до абсолютного мінімуму кількість пакетів, які він взагалі кудись відсилає. Наступний протокол це STOMP, це Simple Text Oriented Messaging Protocol. Він є надзвичайно легкий для імплементації. Він наслідує дизайн HTTP. Одна з найбільш таких характеристик, про яку всі пишуть, це те, що надзвичайно легко для нього написати клієнт. І взагалі клієнт можна написати, можна взаємодіяти за допомогою телнету клієнту з STOMP-сервером. Наступний план це gRPC. Це штука від Google. Він ще в стадії альфи, наскільки я прочитав. Він використовує протобуферс як інструмент для опису типів даних і їх серіалізації. Тож він використовує HTTP DRIP2 як транспорт, і в нього ще не вирішені, наскільки я знаю, проблеми fault tolerance. Але все ж таки Google вже починає публікувати деякі зі своїх сервісів через дату з деяких своїх сервісів через цей протокол.
вони залишають REST API, і, але паралельно з цим можна буде щось отримати через цей протокол. В мене на проєкті є плани для імплементації локального моделювання Google Cloud інфраструктури, тож я сподіваюся, що скоро я з цим буду працювати. І останній поінт це Apache Drift. Це RPC фреймворк, який розробили Facebook. Взагалі він складається з двох основних частин: це мова опису інтерфейсів і бінарний протокол комунікацій. Він взагалі підтримує декілька протоколів. Це декілька бінарних протоколів, які різняться за ефективністю процесінгу, за об'ємом, який займається дата закодованого цей протокол. У нього також є протокол для текстовий протокол для дебагу. І декілька видів JSON підтримує. Окей, тож, крім того, щоб комунікувати з кимось, потрібно знайти той мікросервіс, з яким комунікувати. Тут взагалі використовується декілька паттернів. Перші чотири вони зав'язані на останній. Він такий обов'язковий, майже завжди. Перший це client-side discovery. Це коли один мікросервіс. Для того, щоб виконати запит до якогось зовнішнього мікросервісу, він отримує локацію того зовнішнього мікросервісу за допомогою запиту до каталогу сервісів. Цей каталог сервіс знає, де розміщені всі інші сервіси. Service-side discovery це коли при виконанні запиту до зовнішнього сервісу клієнт робить запит через якийсь роутер, load balancer, який має статично відому для клієнта адресу. Сам маршрутизатор вже запитує реєстр сервісів, який, в принципі, може бути вбудований в сам маршрутизатор, і він форвардить запит до оптимального зараз інстансу сервісу, якщо у вас декілька інстансів. Найбільш популярний такий Enhance. Приклад, це Amazon ELB. Наступний паттерн це self-registration. Це на відміну від перших двох, це не про те, як отримувати доступ до когось, а це як заявити про себе в цьому світі. В цьому випадку інстанс окремого сервісу, мікросервісу, сам несе відповідальність за реєстрацію себе в реєстрі сервісів. Він реєструється як хост, чи IP-адреса, чи якось по-іншому, як його можна знайти. Наступний панстер, він вирішує ту ж саму задачу, що і попередній, але це коли хтось інший несе відповідальність за реєстрацію сервісу, за реєстрацію і видалення сервісу в реєстрі сервісів. Я тут написав такий приклад, це сервіс-ді, це річ, яку ми розробили, ну, ми, а в нашій команді розробили для керування сервісами нашої основної аплікації. Останній поінт це сервіс реєстрі. Zookeeper Console EDCD. Ці штуки реалізують саме реєстр сервісів, який представляє собою базу даних, в якій зберігаються інстанси сервісів та те, яких можна знайти, їх адреси. Ці інстанси реєструються в реєстрі при запуску і видаляються при завершенні роботи. Клієнти служби або маршрутизатори, як в попередніх поінтах, роблять запити до цього реєстру, щоб знайти доступні інстанси сервісів, які їх цікавлять. Звісно, якщо є якийсь сервіс, то
скоріш за все, він буде щось десь зберігати. І тут є два шляхи. Перший це персональна дата стор, персональна база даних. Це буде, може бути таблиця, схема або сервер, окремий сервер для одного мікросервісу. Добре, тут те, що в нас сервіси не дуже сильно зв'язані, і вони не будуть заважати одне одному працювати з даними. Це по-перше. По-друге, в нас ми не повинні використовувати, пам'ятати про якийсь стандарт нашої бази даних, і кожен сервіс, незалежно від інших, може використовувати те сховище даних, ту дату базу даних, яка більш підходить для його обов'язків. Але ну, тут, звісно, буде складно імплементувати якісь такі транзакції важкі, які імпактять, які задіють декілька сервісів. І другий шлях це шарена база даних. База даних спільного користування. У нас тут низька ціна керування всім цим. У нас одна база даних, припустимо, і нам не потрібно мейнтейнити 10 або скільки там їх є. І в нас тут дуже легко ми отримуємо консистентність даних. Нам не дуже сильно потрібно, не так сильно потрібно сепаритися, як у попередньому випадку. Але в нас сервіси виходять сильно зв'язані і під час девелопменту, тому що нам треба узгоджувати, що саме, як і де ми зберігаємо з іншими тімами, з іншими девелоперами. І також у нас це рантайм зв'язування. Тобто, наприклад, важка робота одного сервісу з базою даних може спричинити імпакт на інші сервіси. Ну і звісно, це single point of failure. Якщо вона зламалась, то зламається. Якщо ця база даних зламається, то зламаються всі сервіси, які від неї залежать, навіть якщо ці сервіси вони виконують абсолютно різні функції. Я дуже довго і чесно оглиб, що нам пропонують в Python світі для імплементації мікросервісів. Я знайшов два більш-менш таких матурних продукта, які мають більше там сотні комітів на гітхабі, якісь пул-реквести. Перший це Cronus. Cronus це є набір таких хелперів для створення і документування REST веб-сервісів. Його збудовано на основі пірамід. Він використовується дуже так широко в Mozilla Foundations для побудови своїх внутрішніх мікросервісів. Він надає абстракції для опису саме сервісів, ресурсів, і в нього є можливість валідації даних. І він, ну, судячи з GitHub, дуже інтенсивному розвитку. І другий продукт це Nameco. Це також доволі матурний продукт, також в інтенсивному розвитку. Він пропонує AMQP RPC, а також AMQP івенти, Publish, Subscribe. Він підтримує примітивний HTTP GET POST, до нього можна запити робити, і також в нього заявлена підтримка WebSocket. Одна з killer фіч, таких як на мене, це CLI для дебагу і для розробки. Тобто за допомогою цього CLI можна підгрузити сервіс, ну, сервіси там описуються просто як класи. І в цьому CLI можна підгружати ці сервіси і симулювати запити до них. Також в нього out of the box йдуть набір утиліт для інтеграційного тестування сервісів. Третій пункт це, ну,
як ще можна побудувати мікросервіс? Це просто взяти будь-що, на чому ви пишете, що, з чим знайомі, і реалізувати мікросервіс так, як вам душа заважає. Це найбільш, як на мене, оптимальний шлях. І останній пункт, мені дуже він сподобався, це використовувати два продукти від Амазону. Це IP Gateway, де ми описуємо якісь entities, які будуть у нас мапитись на функції, які будуть працювати всередині AWS Lambda. У нас AWS Lambda підтримує Python, і, як на мене, це саме такий кльовий шлях для того, щоб швидко щось перевірити, змоделювати і показати і продати. Це все. Дякуємо, дуже, дуже класно. Єдине в мене питання таке. А все ж таки можеш, дуже багато питань виникає в мене навіть в кімнаті. От своїми словами пояснити, що ж таке мікросервіси? От візьми якийсь невеличкий такий приклад якості якогось проєкту, який щось робить. І, на прикладі, як він розділяється на мікросервіси. Просто своїми словами, як ти то розумієш? Просто своїми словами, це коли, окей, наприклад, у нас в проєкті там казав щось про завантаження якихось фотографій, редагування їх. Окей, ми тут одразу виділяємо якісь такі, скажімо так, не технічні, а більш бізнес, такі аспекти функціонування цієї штуки. Нам потрібно завантажити, нам потрібно пропроцесити. І нам потрібно якось результат повернути до юзера. Окей, тоді зробимо сервіс для завантаження і обробки. Далі зробимо сервіс для публікації результату, наприклад, десь на S3. Зробимо сервіс для нотифікації користувача, наприклад, по емейлу, або там в Skype, або SMS-кою про те, що завантаження завершилось. А таким чином всі ці штуки, вони виконують окремо якусь бізнес-функцію, вони не дуже сильно зв'язані, тому що, наприклад, якщо в мене не буде працювати сервіс нотифікації користувача, то це ніяк не буде заважати мені нормально відпроцесити ці фотографії, завантажити їх, зберегти і, не знаю, що там ще може бути. Виставити рахунок, наприклад. Так, тут має бути ще сервіс виставлення рахунків, в який ми будемо, в залежності від того, наприклад, скільки часу зайняла обробка цієї фотографії. Якщо це була якась RAW фотка дуже велика на гігабайт, то це з'їло в нас дуже багато CPU, рами і всього іншого. Тож давайте ми для сервісу виставлення рахунків ми йому будемо повідомляти, що скільки ми наскільки нам дорого це було. І хай вже він якось там розбирається з цим. Я б зробив ось таким чином. Ну, і мікросервіси всі десь в універі там вчили SOA, Service Oriented Architecture. Це коли в нас є набір сервісів, які якось спілкуються між собою, а мікросервіси, це такий часний випадок, коли всі ці сервіси, вони по максимуму в нас розділені. Так, щоб вони максимально не залежали один від одного. Якщо своїми словами і з прикладом, це так. Алло. Алло, Хто? та слухай. Взагалі що? Народ, може ще якісь когось запитання є?
А в тебе був якийсь конкретний досвід переходу з моноліту на мікросервіс підхід? В мене такого прямо моноліту жорсткого не було. Ну і як перехід з моноліту на мікросервіс? Так, щоб я. В мене була задача сісти і зробити мікросервіс. Ні, такого не було. Ну, я взагалі-то не дуже розумію, як таке може статись. Ну, тобто, як можу поставити таку задачу, зроби мікросервіс. А тут, скоріше за все, буде задача в нас якийсь компонент імпактить все інше. Нам з ним якось важко жити. Але все інше, ось те, що він імпактить, воно може працювати взагалі-то, виконувати якісь функції без нього. Давай ми якось його так відокремимо, щоб не було такого сильного імпакту. І тут вже приходиш такий і кажеш, я знаю про мікросервіси. А тобі кажуть, ну окей, хай будуть, назви це мікросервісом. Ну, тобто я не дуже розумію, як це. Може бути задача переходу. Ну, ні, я звісно розумію, що ми можемо девелоперами сісти, обговорити і сказати, що нам потрібно все розмазати на мікросервіси. Ні, такого не було. Щоб цілеспрямовано сідали і робили мікросервіси. Але ну, там самому початку я ж казав, що мікросервіси це слово, яким намагаються описати те, що хтось вже давно робить. І просто це як такий. Для чого воно взагалі використовується? Це слово мікросервіси, як на мене, для того, щоб це був такий якорь, до якого ми можемо вчепити якісь гарні практики. І щоб всі знали, що ось коли кажемо мікросервіси, ми думаємо про набір якихось практик, які було б кльово використати для того, щоб вирішити якісь проблеми, заплативши ось таку ціну. Ну і все. Я звісно чув про те, що набирають нові проекти, які будуть писати як мікросервіси від HR-ів. Але ну окей, добре. Можливо, коли з самого початку це все так дизайниться, там якось по-іншому все складається. Ну, але, на жаль, в мене такого прям досвіду не було. Мікросервіс, саме мікросервіс, я ніколи не робив. Ну, мені не ставили таку задачу. Народ, 25 учасників плюс мітінгруми. Я не вірю, що нікого немає питань. Жгіть. Це цікава, насправді, дуже популярна тема зараз. Задавайте питання зараз або замовчіть навіки, як там казав. На що ж ви ще давали іменовічі сервіс? Подобається очевидно. Запитай. Ну, ще... ну, голосніше запитання. Тут є питання з залу. Слово передається. Ще швидше в девелопменті мікросервіси чи моноліт. Це більш-менш очевидно, але. Ну, та, звісно, очевидно. Коли ти девелопуєш моноліт, тобі не потрібно думати ну, про те, як все це відокремити, якісь компоненти. Ти береш Django, ти береш. PostgreSQL і все. І ти все засовуєш в цю джангу, і ти не думаєш, ну, не особо концентруєшся на тому, яку функцію витягти, в який мікросервіс, і чи потрібно це витягувати в мікросервіс. А ти просто береш, ну, що швидше, написати один мікросервіс чи декілька? Ну, звісно, один. Ну, мікросервіс — це мікросервіс не тому, що він там маленький, а тому, що якісь такі відокремлені бізнес-задачі він виконує окремо так. А якщо в нас все перемішано, ну, звісно, моноліт швидше зробити. Ну, як на мене, так, це очевидно. Я погоджуюсь. Дякую. Окей. Ну, так виглядає.